День добрий усім, з вами Серж Ванін. Як кажуть, біда приходить внезапно. Ну і до мене прийшла. Коротше, почались проблеми з узамом. Москвич 2140 двигатель. Якби почав спочатку троїть, потім взагалі двоїть. Потім водичка почала з'являтися в другому циліндрі. В третьому масло. Ну, коротше, непонятно чого і від чого. І ще вдобавок з'явився стук. І стук дзвонкий в районі 4-го циліндра. Ну, як би хотілося узнати для начала давлення в циліндрах, а потім уже, естественно, розборка, дефектовка, ремонт, там, я не знаю, чи головку робити, чи ще що, чи повністю двигатель робити. Значить, став вопрос руба в компресометрі. Ну, так як магазини обійшов, день субота був, може, що вихідний, не знайшов я нічого. Попався мені на глаза просто такий манометр на 12 атмосфер. До нього переходочка така куплена була. Дома знайшов трубочку і свічку стару. Ну і з цього попробуємо зліпити щось, щоб подивитися компресію в циліндрах. Ну а потім, звісно, будемо розбирати. Так, від свічки відрізав різьбу, переварив до трубочки. Тут переходка, теж різьба. І манометр. Фумочки підмотаємо для плотності. Будемо дивитися, що там в циліндрах. Хотілося, звісно, може компресометр і краще, але не знаю. Те, що попалось під руку, швидше на очі, тим будемо і пользуватися. Так, ключик. Дана самоделка, конечно, не панацея. Ну, як виход із положення, хоч примерно розуміти, що відбувається в циліндрах, варіант. Перший 4, другий 2,5, третій 4,5, четвертий 6. Ну що, далі вскриття, будемо дивитися, що случилось. А, і ще, як слідство, після того, як з'явився стук, погано почав заводитися. І дуже тяжко стало стартеру крутити сам двигатель. При запуску особливо бувало, навіть типу, як вроді клине він. Бог його знає, чи в вкладишах діло. Ну, розборка покаже. На цьому поки все.
якби предварительне відео хотілося зняти насчет, ну хто знає, компресометром його тяжело назвати, ну подивіться, давлення, манометр. -1, що немає фіксованого положення. Стрілка просто стрибає, ну співає глаз побачить, на яку отметку достає. Ну, а далі будуть серії зняті, як це все діло розбирається, витягується, дивиться, ремонтується. На цьому все. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. До свидання. Всім пока. Значить, стук, якщо чуть, отак він стучить, трошки ковбаси сам двигатель. А ще, коли прогрітий, то так не було, як не стукало, почало давлення світитися. Ну, зараз поки, звісно, холодний, давлення не світиться. Ну, взагалі, на холостих світиться давлення. Ну і стукот, звісно, грохот, можна сказати, стоїть. Взагалі капець.